Сумські вершники зі своїми підопічними повернулися з кінго-турніру «Балтіка Еквестріан Сама Туа». Продовж двох тижнів кінники змагалися у польському місті Чекоченко. Так, представники Сумщини пройшли кваліфікаційні тести та отримали нагороди. Представляли нашу область два клуби – КСК «Суми» та «Суми Хорс Клаб». Як відпочивають після турніру останні – далі. Із Бугатті Василь Зайцев займається 3 роки. До Європи цей кінь на змагання їздив вперше. Було 700 пар з усієї Європи. Важка була дорога, митниця, ми приїхали, коні відпочили. Та й сам турнір. Було 700 пар із усієї Європи. Втім, Україна себе показала дуже добре. У нас були перші місця. Євгеній Індюшкін, я, Ніколетта Ганікман. Тож гімн України лунав у Польщі не один раз. Морально було дуже важко, дуже переживали. І кінь це відчуває, коли вершник хвилюється. Втім, ми впоралися. Коли всадник переживає, ну, тим не менше, ми справилися. Суми Хорс Клаб Україну представляв одразу на 2 конях. Окрім 7-річної Бугатті, 6-річна Кароліна. Добиратися в Польщу було тяжело, тому що їхали лошаді. Добиратися до Польщі було важко, тому що їхали коні 3 дні. Митницю потрібно перейти. Стосовно грошей, то це дійсно дорого. Справа не у грошах. Зараз головне – показати результати. У нас є майстер міжнародного класу Василь Зайцев. І куди б він не виїжджав зі своїми партнерами, він завжди показує гарні результати. Куди б він не виїжджав зі своїми партнерами, да, він завжди показує хороші результати. Ми готуємо лошадку. Ми готуємо конячку, її потрібно поголити. Ось це ми все голимо, гриву готуємо, хвостики різними там спеціальними кондиціонерами, якими користуємося. Це підготовка спорядження. Вона вся миється, чиститься. Це підготовка фуражу, щоб коняці було комфортно і в дорозі, і на змаганнях. Коли ж кінь повертається із змагань, у нього є теж реабілітаційний період. Вона в цей час просто гуляє. Отримують добавку корму, сіно, вітаміни, добавки у корм. Отримують овес, плюс макуха, кукурудза, всіляких видів мюслі. Мають у клубі 22 коней. Всі вони спортивні, майже всі німецької породи. Найменші – 6 місяців, найстаршому – 14 років. Наступні змагання, на яких планують виступати вихованці клубу – обласні. Вони заплановані у жовтні. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.